Тепер в Україні назріває ще й транспортна криза. Перевізники вимагають підвищити ціни. Там, де місцева влада погодилась, протестують пасажири. Там, де місцева влада відмовилась, страйкують маршрутники. Як виїхати з цього глухого кута і чому сервіс та якість перевезень не ростуть разом із вартістю, розбиралася Олена Зоріна. Транспортні пристрасті заради грошей. Скільки проїзд? 8. Ну от я утром прийшов на роботу і дали отаку бумажку, почитайте, внутрішній приказ по фірмі. І от білети по 8 у мене є, видите? І транспортний колапс у різних регіонах країни. Тернопіль, Черкаси, а от сьогодні для Херсона стоп-сигнал. Нам повезло. Давайте, і забрати. Маршрутники, які не підвищили вартість проїзду, просто не виїхали з гаражів. Стою на остановці около 2 годин, ну, вже відмерзли руки, людей просто море, всі почти деруться, щоб попасть в маршрутку. Не знаю, як я попаду додому. Чим? Без поняття даже. І за скільки? Чому безпредельничаю? Маршрутники страйкують, а люди штурмують. Черкаси вже тиждень без маршруток. Містом курсує лише комунальний транспорт, але на всіх його не вистачає. Не можна добратися до роботи і все вчасно, тільки на таксі. До підвищення вартості проїзду приватники на рейси виходити відмовляються. Самі говорити не хочуть. Усе пояснює юрист. Собівартість їхніх перевезень 8 гривень. Міська рада може прийняти в кращому випадку 5 гривень. Міська влада екстрено збільшила кількість тролейбусів і на поступки маршрутникам іти не збирається. Пропонує спершу покращити якість послуг і оформити всі документи. Відбувається шантаж влади і викручування рук влади. Ті умови, які вони передали через адвоката, тобто тимчасовий договір із вартістю проїзду по 6 гривень, а також з повною компенсацією усіх пільгових категорій населення, да, вони на сьогоднішній день просто нереальні. Поки сторони шукають компроміс, жителька віддаленого району Черкас Людмила, як і сотні інших, щодня займається фітнесом. До тролейбусної зупинки 3 кілометри – кардіотренування. Всі ходять пішки, якщо в 6 ранку виходять. У мене мама, якщо робить по 2 дні зміни, то вона взагалі залишається на роботі ночувати. І сьогодні черкаських маршрутників все-таки дотисли. Кілька перевізників вивели буси на дороги. Не втримали ціни в Запоріжжі. Від початку місяця платять більше. На 1 гривню в комунальному транспорті, на 2 в маршрутках. 7 гривень – це, як говориться, сума, як називається, як краще сказати, для того, щоб виживання, ніяк не розвиття. Що це значить? Треба віддати минулі борги. Це вынуждена мера, значить, у нас підняття цін. В першу чергу, значить, в зв'язку з повищенням топлива майже на 10 гривень. Це, значить, в день кожен автомобіль це порядка 400-500 гривень втрачає. От тільки разом із ціною за проїзд перевізники чомусь не покращують сервіс. Буває так, що водителі розмовляють по мобілці. Буває навіть і на красний, і на жовтий світ йде. Тому що розговорюється. Ну, процентів 70 вже точно плохі. І особливо резина, у них же ж резина стара вся. Ніхто ж не... І воно неудобно людям. На чому ж насправді людей возять? Ось кадри, зняті цього тижня в Запоріжжі. Маршрутників перевіряють інспектори з безпеки і поліція. На цій машині все працює. Кроме аварійного виходу. З охолодженням, що там не в порядку. Ну, тіч, посмотрите, у вас тече. Тіч, погодите. Економія на безпеці, які вони – заробітки від порушень. Разом з інспекторами вирушаємо в рейд вже у столиці. Заблоковано аварійний вихід, бачите? Ну, ви бачите, що як зроблений, наприклад, бампер, він скріплений всіма підручними засобами. З герметиком оброблено фари, вони не повинні такі бути. Аварійний вихід не відкривається, напевно, тому що відсутній воздух в системі. Можемо побачити санітарний стан транспортного засобу. Всякі тряпочки якісь незрозумілі. Порепані та залатані сидіння чи хендмейд апгрейд. І це ще не все. Махлювання з документами заради баришів. І так, щоб пасажир у разі аварії не отримав жодної компенсації. По чому проїзд до кінцевого пункту? 20. Дивіться, що ви заповнили.
По 10 гривень у вас. Встановлено одне додаткове пасажирне місце. Та яке додаткове? На кожному автобусі 18 місць. Ви знаєте, що в кожному автобусі. Читайте, що у вас в документах написано. Я не буду коментувати. Буквально кожен другий маршрутник виходить на рейси з порушеннями, та максимальне покарання – 1700 гривень. Нема в нас таких повноважень, щоб ми мали право заборонити подальший рух або зняти з рейсу транспортний засіб. Попри це, вартість на квитки теж нова, в середньому 8 гривень. А цього тижня подорожчали і приміські маршрутки. Було 12, зараз 16. Дуже багато стоячих місць набирає повну маршрутку. 25 буде скоро. Проїдьте всім ранку і побачите якість. З дверей випадаємо майже. Та хіба ж хочуть? Мусять, бо паливо дорожче. Це вже правда від перевізників. Розмір тарифу змінився в пределах 20-25%. Ну ви учтіть, що це не граничний рівень тарифу. Тобто це той розмір тарифу, який зберігає розмір рентабельності підприємства. Відмовитися від маршруток і віддати перевагу великим автобусам, як у Європі, це давня мрія столичних чиновників. Як усе на практиці, перевіряємо самі. Обираємо один із популярних міських маршрутів – 9-й, який везе людей з центру на околицю. Маршрутку в цьому напрямку давно скасували. Автобуси ходять раз на годину. Тож змерзнути на зупинці і заштовхатися всередину обов'язково. Обов'язкова програма для кожного пасажира. Проїзд у столичному комунальному транспорті подорожчав ще влітку. І тепер проїхатися, приміром, автобусом, от як ми зараз, коштує трохи дорожче, аніж маршруткою. От візьміть, будь ласка, 8 гривень. Однак популярний цей вид транспорту навіть в негоду. В основному серед пільговиків, пенсіонерів чи студентів. А за підвищену вартість, можливі навіть бонуси, вільне місце. Якщо пощастить, кондиціонер або пічка. Справді, народний транспорт забитий ущерть, хоч і не година пік. Окна, кондиціонер у нас. Це ще автобус нічого. А посмотрите, скільки автобусів, що двері повністю плотно не закривається, щелі от такі. Весь дребіжить, двері дребіжать, все, це що, комфорт? Якщо вірити напису на табло, всі зупинки мають одну й ту саму назву – дитячий садок. Автомати, які повинні зчитувати проїзні, ще тестуються. Деякі пасажири ділять два сидіння на трьох. Час 22 хвилини, я ще от їду. Який комфорт, його ж нет. На 8 гривень щось улучшилось? Ну як? Wi-Fi появился і все. З'явився, але інтернету не дає. Та люди радіють, хоч тепло в салоні. А від розмов про європейську якість відмахуються, мовляв, їдемо і добре. Олена Зоріна, Марина Михайловська, Станіслав Кухарчук, Сергій Бурдюжа, Маріанна Бурякова, В'ячеслав Фролов і Вадим Свиридонов. Подробиці тижня – телеканал «Інтер».